Виставка «Конституція. Основний закон держави» хронологічно показує конституційні процеси на території Тернопільщини та України загалом. Правова історія нашої держави починається іще із руської правди князівських часів. Представлено на виставці і матеріали про першу середньовічну конституцію, порядковану Пилипом Орликом, та демократичні перетворення в законодавстві Речі Посполитої, до складу якої входили території майбутньої української держави. Можна побачити на виставці і матеріали Конституції Західноукраїнської Народної Республіки. Цей основний закон на той час визнавали однією з найдемократичніших конституцій у Європі. В цій конституції було передбачено, наприклад, що така посада, як вища керівна, президент Західноукраїнської Народної Республіки обирався з українців, обов'язково мав бути українцем, а два віце-президентом – поляком і євреєм. Тому це свідчить про велику толерантність наших прадідів. Також серед експонатів – чотири конституції радянського періоду України, за останньою з яких українці жили від 1978 року і, з певними змінами, до 1996-го. Закривають виставку матеріали про першу конституцію Незалежної України, прийняту в 1996 році. Приємно, що виставка висвітлює всі моменти конституційного творення в Україні. Для мене особливо цікаво було глянути на експозицію стосовно проєкту Конституції Західноукраїнської Народної Республіки, який готував наш земляк Станіслав Ністрянський. Хочу сказати, що Тернопільщина залишила свій слід в конституційному процесі, і ми повинні гордитися такими постатями. Виставка «Конституція. Основний закон держави» в обласному держархіві експонуватиметься упродовж місяця.